собі якусь мету, ми завжди розуміємо, як до неї дійти до фінішу. І це приклад того, що дійсно, об'єднавши всі зусилля, ми можемо це зробити. Дійсно, сьогодні свято, сьогодні ваше, наше свято. Полтава – це справедливо називається аграрною областю, лідером на сьогоднішній день в Україні по збору зернових врожаїв, по великій рогатій худобі, по надою молока тощо. Тобто можна перелічувати дуже велику кількість тих досягнень, які ви робите, і робите Полтавою дійсно такою, знаєте, годівницею всієї країни. Дійсно, ми можемо говорити, що на сьогоднішній день і пишатися тим, що якщо брати у відсотках, то Полтавська область лише складає 5% частин земель сільськогосподарського призначення всієї країни. Однак 25% всього експорту товару йде саме з Полтавської області.